На місці пожежі працює наш кореспондент Олексій Савіцький. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Олексію, доброго ранку. Чи чуєте ви мене? Яка ситуація у зоні лиха? Чи зменшилися масштаби? Доброго ранку, Анастасія. Отже, наразі палає вже один резервуар з великих резервуарів. Нагадаю, ще вчора вранці їх було аж шестеро, загасили п'ятеро буквально вчора. Щоправда, близько восьмої ранку сьогодні пролунав ще черговий спалах, але, як заспокоїли рятувальники і пояснили у Васильківській райдержадміністрації, насправді це загорівся один із менших резервуарів через в результаті випуску надлишкового тиску. Прошу пряму мову. Зараз з 900 горить один, це здоровий, і декілька невеликих по 40-80 кубів, там є невеликі горизонтальні резервуари, от вони складають найбільшу небезпеку, чому? Тому що до них доступ обмежений. На щастя, постраждалих поки немає. Як кажуть медики, до них протягом ночі ніхто не звертався. Нагадаю, що наразі в зоні лиха працюють понад 300 рятувальників і майже півсотні одиниць техніки. Детальнішу інформацію, оновлену інформацію пообіцяли надати вже після 10-ї ранку. Студія. Я вам дякую, Олексію. Це був Олексій Савіцький, наш кореспондент. Ми стежимо за ситуацією з пожежею на нафтобазі, яка, на щастя, потроху стихає.